28 вересня відбулося чергове засідання Мукачівської територіальної виборчої комісії. На порядку денному 4 питання. Перше питання про реєстрацію кандидатів депутатів Мукачівської міської ради в єдиному та територіальному виборчих списках від Закарпатської обласної організації політичної партії «За майбутнє» в цілому. Це друге. Про реєстрацію довіреної особи від кандидата на посаду Мукачівського міського голови Токаря Ілії Івановича на перших та чергових місцевих виборах. Третє. Про реєстрацію повноваженої особи від кандидата Закарпатської обласної організації політичної партії «Слуга народу» на перших чергових виборах. Четверте. Різне. На засіданні зареєстрували кандидатів депутати, довірених та уповноважених осіб. Переходимо до наступного питання. Про реєстрацію довіреної особи від кандидата на посаду Мукачівського міського голови Токаря Ілії Івановича. Наразі у Мукачеві офіційно зареєстровано 6 кандидатів на посаду міського голови та 10 політичних партій, від яких зареєструвалися кандидати в депутати.